ви дивитеся арт-центр. Ви знаєте, от доволі часто чула цю фразу, звичайно, переважно від бабусь, що от батьки не навчили дитину з маличку їсти, ну, до прикладу, кашу, і от хтось досі її так і не їсть. Але ви знаєте, я собі подумала, що хоча якісь речі у своєму житті ми, звичайно, будемо робити незалежно від того, вчили нас цьому чи не вчили, але є багато інших речей, до яких дітей, напевно, все-таки треба привчати. Ну, до прикладу, ділитися з іншими, помічати красиве, любити тварин, відчувати музику. До речі, про музику. От ви знаєте, саме на те, щоб так ненав'язливо і цікаво вести дітей у стихію симфонічної музики, Сергієм Прокоф'євим свого часу була написана музична казка, яка називається «Петрик і вовк». У чому там, як то кажуть, прикол? А прикол у тому, що вигадана самим же Прокоф'євим історія про пригоду маленького хлопчика Петрика, вона не просто має такий музичний супровід, але от за кожним із персонажів цієї історії закріплений певний музичний інструмент. І от таким чином діти не просто знайомляться з симфонічним оркестром, як із таким от складним організмом, але вони потихеньку, мабуть, що будуть вчитися чути і виокремлювати з оркестру окремі музичні інструменти. І от розуміти, що от в цього інструменту є якась своя місія, своя барва. Оцей твір Сергія Прокоф'єва вже впродовж багатьох років доволі популярний у світі. І дуже приємно, що завдяки артистам Хмельницької філармонії маленькі хмельничани тепер мають можливість подивитися цю музичну казку у живому виконанні оркестру і артистів балету. В принципі, знайома з дитинства, і бажання, відкрити цю музику чудову для власних дітей і для дітей, для яких працює філармонія, і спонукало б зробити постановку Петрика і Вовка в стінах Хмельницької філармонії. Чому саме цей твір такий унікальний і такий популярний, можна сказати, у всьому світі, не тільки в Росії чи в Україні. Тому що Прокоф'єв віднайшов такий ключик, яким привідкрив ці двері у світ великої симфонічної музики для дітей. І ця музика стала для них більш зрозумілою, більш близькою. Як саме це він зробив? Він доручив кожному інструменту грати певну роль. Тобто він показав дітям, що інструменти у великому симфонічному оркестру, який може лякати своїм кількістю музикантів, кількістю музики, яку виконує симфонічний оркестр, насправді кожен інструмент він має якийсь свій образ, він несе свою думку. І інструменти в оркестрі вони можуть спілкуватися один з одним, вони можуть, між ними можуть відбуватися якісь події, якісь пригоди. І людина, яка слухає музику, вона має просто включити свою фантазію, свою уяву, і для себе тоді вона зрозуміє, про що саме в оркестрі інструменти домовляються і як вони живуть. Діти, коли слухають музику, то вони собі розуміють, ага, значить, то зараз відбувається цей інструмент, він же означає певного героя, він означає кицьку, цей інструмент означає пташку, цей інструмент означає вовка, а цей сміливого хлопчика Петрика. І ось таким чином відбувається казка, тому діти розуміють, як слухати, власне, симфонічний оркестр, з якої сторони підходити до цієї музики. Граються з величезним задоволенням. Навіть ті, хто не музиканти, хто не виконують музику, вони приходять і слухають, ой, це саме в дитинстві рідна музика.
близька і цікава, і геніальна. Діти вже з дитинства навчаються таким чином через казку. І тому це і плюс з балетом це якось розмалювати, і оце на свідомість, на підсвідомість дітей оце вплинути якось з навчальної сторони і разом ця казковість, вона з приємністю це дається. Вже моя спина натренована до відчуттів публіки. Ну і маю можливість трошки те іноді розвертаюся. Якби разом споглядаючи разом з дітьми оце дійство, мені хочеться теж бути якось як глядачем. Так що відчуваю десь таким боковим поглядом, то теж помічаю, як і відчуваю, як реагує. Насамперед ми хотіли поєднати класичну музику з хореографією, ну навіть більше пластикою, акторською майстерністю, щоб це було цікаво дітям і зрозуміло. Але як вона не намагалась? О, він швидше! Ось він ближче! Ще ближче! Публіка дитяча, щоб це не налякати дітей. І це продумувалися різні варіанти, як цю шкачку з'їсти. Діти просто в захваті, їм подобається це. Вони дивились, просто їм настільки це подобається, що мені самому приємно було навіть грати це. От звертаюсь до своїх хмельничан, якщо ви втомились від буденщини, згадайте дитинство, прийдіть у філармонію, послухайте світлу сонячну музику Прокоф'єва, отримайте задоволення, тому що мами і батьки, які приходять своїми дітками, буквально з пелюшками і до шкільного віку, отримують дорослі, отримують величезне задоволення, тому що вистава не просто музика, а вона театралізована. Гарно зроблена пташка, гарно зроблена маска ведмедя, вовка, гарно зроблені грають наші стрільці-мисливці. Ну, а інструменти то все відображують. І діти з превеличезним задоволенням потім підходять і грають на всіх інструментах. Ми чуємо. Отже, для дітей це велика радість, а для дорослих – спомин щасливого дитинства, безтурботного, сонячного, світлого. Ось і все. Від здивування вовк відкрив пащу, і звідти вистрибнула качка живою і неушкодженою. Ви знаєте, я ніколи раніше не бачила Петрика і вовка, через те не знала, чим же там все має закінчитися. І от коли вже ближче до кінця цієї вистави Петрик віддає вовка, який з'їв качку мисливця, то я трошечки напружилась через те, що боялася, аби фінал не виявився таким, як у касті «Вовк і семеро козенят». У мене є така маленька книжечка із просто фантастичними ілюстраціями Вікторії Ковальчук. Дуже люблю їх роздивлятися, але... От єдине, що так мене напружувало завжди, коли в кінці читала, як коза розпорювала вовку живіт, пихала туди каміння, і от сонного вовка вона разом з козенятами кидала у річку. Тут все відбулося інакше, з живота вовка витягнали живу качку, і от вовка вирішили просто віддати у зоопарк.
Ви знаєте, я собі подумала, що, можливо, для дітей, які прийшли подивитися от на цю виставу, це буде не лише таким першим досвідом знайомства з симфонічним оркестром і з музичними інструментами, але це також буде от першою спробою приміряти на себе роль судді і от задуматись, а як би вчинив ти? От викинув би цього вовка з камінням у річку, чи все-таки взяв його за лапку і відвів у зоопарк? Ви знаєте, що я досі не знаю, от як правильно зробити і як, на якій літературі, на яких зразках, на яких казках от краще дітей вчити. Давати їм зрозуміти, що зло має бути обов'язково покаране, чи все-таки намагатися от провести ту думку, що ми ніколи не маємо уподібнюватися до кривдників. Отакі от недитячі думки викликала у мене ця дитяча музична казка, але, звичайно, крім усього цього, були такі живі емоції, коли ти дивився на це яскраве дійство, поєднання красивої музики і от з тим всім, що відбувалося на сцені, зробило всю цю музичну історію надзвичайно захопливою, так що я обов'язково вам раджу, якщо буде нагода, її подивіться. Ну, а у мене на цьому все. Прощаюся з вами до наступного тижня. До побачення.